Добрий день! З вами компанія з управління нерухомістю «Аксервіс» та я, її власник Богдан Половінський. Сьогодні ми говоритимемо про орендний бізнес нерухомості під час війни. Що змінилось та що залишилось незмінним? В наші високотурбулентні часи, як на мене, найцікавішим та найкориснішим є саме те, що за будь-яких обставин під час пандемії, війни чи інших криз залишається незмінним. І саме це є запорукою максимально ефективної роботи об'єкту нерухомості. Оренда нерухомості в Києві працює, та й як в будь-якому місті України зазнала змін під час війни. Це нормально. Сьогодні квартири та комерційні приміщення здаються. Вартість протягом 2,5 років війни коливалася в прямій залежності від новин з фронту та настрою людей. Наразі орендні ставки повернулись до довоєнних в гривні. В доларі ж ставки знаходяться на рівні близько 50-60% в порівнянні з 2021 роком. Цікавим фактом є те, що різниця між попитом на малі та великі площі є як ніколи великою. Невеликі та відносно дорогі квартири здаються за кілька переглядів, буквально за кілька днів. А трьохкімнатні великі квартири з вартістю близько до вартості тих же самих одно-двохкімнатних квартир можуть здаватись непорівнювано довше. Подібна ситуація з нежитловим фондом також. З комерційних приміщень, що наша компанія має в управлінні, наразі без орендарів є лише 4 приміщення. 2 великих та дорогих офіси в центрі на Олімпійській, для такої нерухомості це нормально, які чекають саме на свого орендаря. Та 2 торгівельних приміщення перших фасадних поверхів в житлових комплексах. Там ми також стоїмо на вартості і шукаємо для себе хороші умови. Нерухомість працює, генерує дохід і по-різному реагує на виклики, які перед нами ставить сьогодення. А незмінним залишається вирішальний вплив системного та професійного підходу до управління нерухомістю. Від того, яку вартість ви сформуєте, наскільки ви будете відслідковувати ринок, як комунікуватимете з орендарями, наскільки оперативно будете вирішувати питання, що виникатимуть в роботі, будете дбати про свого орендаря, прямо залежатиме ваш дохід і ваше відчуття задоволення від процесу. Хочу звернути особливу увагу, що найголовнішим фактором при прийнятті рішення про інвестиції в нерухомість є ліквідність. На прикладі наших останніх проєктів можна говорити про те, що дохідність в доларі навіть сьогодні може сягати 12-14% річних. І це ми не рахуємо капіталізації та потенціалу зростання вартості об'єкта. Ми ніколи не враховуємо цей фактор при плануванні проєкту. Розглянемо конкретний приклад. До нас звернувся інвестор, який хотів придбати нерухомість саме комерційну для подальшої здачі в оренду та з дохідністю не менше 10% річних. В результаті пошуків, які зайняли близько 2 місяців, певної кількості переглядів та пропозицій по різних об'єктах, за рахунок наполегливої роботи нами було придбано для інвестора комерційне приміщення, а саме перший поверх житлового будинку, за $241 664 в одному з центральних районів столиці. Пошук орендарів та формування домовленостей та погодження умов зайняло близько 5 місяців. Орендний дохід склав $2987 на місяць. Тобто до оподаткування ми отримали дохідність близько 15% річних. Маємо певну кількість таких проєктів, де кожного разу був свій комплекс особливих індивідуальних умов. Це не було легко досягнути таких результатів. Підсумовуючи, хотів би сказати, що орендний бізнес в Україні працює. Головною ж відмінністю є те, що робота об'єктів нерухомості потребує непорівнювано більше уваги, ніж це було в мирні часи. Незмінним ж є те, що найкращі результати досягаються надзвичайними методами. Професіоналізм та системний підхід вирішує завжди і у всьому. Давайте спілкуватись та обмінюватись досвідом та думками. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання, пишіть коментарі. Давайте разом зміцнювати економіку нашої країни. До зустрічі!